Проблема аварійного стану теперішньої школи у селі постала не сьогодні. Місцевий житель, якого турбує доля навчального закладу, стверджує, що ще в 1986 році будівля визнана непридатною для навчання. Чоловік каже, що відтоді бореться за її закриття, бо окрім стін та стелі, які можуть обвалитися, каже пан Дмитро, тут присутній і небезпечний грибок. Немає я тепер даних, я знаю ті дані, що у 86-му році тоді була аварійна і визнана непридатна для подальшого. Як може тепер вона бути придатна, якщо була 30 років тому непридатна? Ну як вона може бути тепер придатна? Я не можу поняти. Щодо грибка, директор школи заперечує, щороку представники санепідемстанції перед початком навчального року дають свій висновок про придатність об'єкту для навчання. Щодо аварійного стану, то декілька років тому провели ремонт. Замінили дерев'яні конструкції даху та в деяких класах підперли стелю. Ми замінили балки, 9 балів, балок треба було замінити. І, як кажу, нам дали технічний стан. Багато нарікань і на сходи у школі. Разом з тим, директор та колектив школи розуміють, що небезпечна ситуація зберігається. Я думаю, що на той час, якщо визнали, що вона є аварійна, то не просто так взялися робити проекти, а робили їх з метою, щоб побудувати цю школу, щоб вона була сучасною, теплою і з усіма оснащеннями. Цю школу дійсно треба будувати, треба боротися за те, щоб вона була такою, якою має бути. І у дітей, я думаю, у дітей, у працівників школи є мрії, щоб працювати і навчатися у красивій школі новій. Декілька років тому виготовили технічний звіт, у якому вказано, що приміщення школи придатне для експлуатації. Разом з тим директор погоджується. Будівництво нової школи вирішило б усі проблеми. Нам вдалося дістати проектно-кошторисну документацію на побудову школи кінця 80-х, початку 90-х років, приблизно тоді, як її визнали аварійною. Як можна зрозуміти, це мала бути грандіозна споруда на 840 осіб, де окрім учбового корпусу мав бути величезний спортзал та тир. Однак з невідомих причин до її зведення справа так і не дійшла. Тоді, як планувалося будувати, то планували її збудувати біля цієї школи на спортивному майданчику. Там, я думаю, достатньо місця для того, щоб збудувати нову школу. У 2014 році була виготовлена проектно-кошторисна документація на спорудження нового навчального закладу, а точніше нового корпусу і капітального ремонту вже існуючих. У нас є проектно-кошторисна документація, стоїмость якої 300 тисяч гривень. У 2014 році була проведена експертиза, потребує ще повторну експертизу. Я думаю, що ближчим часом, що ми зробимо, і реконструкція з новобудову. Проєкт зараз на 33 мільйони гривень був на той час. Однак тепер вона не актуальна. Ціни інші, а тому є потреба її відкоригувати, а тому необхідно виготовляти нову. Сам пункт населення, він дуже віддалений, протяжний. І відповідно є таке питання з тим, щоб в подальшому забезпечити можливість дітям навчатися в нормальних, хороших умовах. Тому спробуємо на сесії за рахунок коштів районного бюджету добитися, щоб була виготовлена проєктно-кошторисна документація. Необхідність у побудові школи є, адже тепер у ній навчається приблизно 600 учнів. І, на щастя, їхня кількість збільшується. За 2 роки, зі слів директора, з відомостей по дошкільному обліку відомо, що до навчального закладу прийде не менше 100 дітей. Тому боротися за неї треба. Однак складається враження, що місцеві жителі, колектив школи та учні залишені сам на сам з цією проблемою. Минулого року школу відвідав голова Закарпатської ОДА Геннадій Москаль. Однак мета візиту не зрозуміла. Об'єкт оглянули, про стан справу курсі, але коштів нема. Був у нас Геннадій Геннадійович Москаль, казав, що на даний час раз фінансування грошей немає. Фінансування поки що нема. Що всі про це знають, всі, я думаю, що всі б раді, аби розпочати, аби вже це закінчилося, але, кажу, фінансування нема. Чи звернуть чиновники увагу на школу, допоки не трапилось лихо, невідомо. Однак як колектив, так і учні навчального закладу сподіваються, що багаторічні прохання будуть почуті і кошти спочатку на проектно-кошторисну документацію, а потім і на будівництво все-таки знайдуть.